Коли офіціантка повернулася з випивкою і мисочкою горішків, ми вже обговорювали наш нинішній день і складали плани на завтра. На 19:00 його треба доставити на поїзд. «Так?» «Так», – сказав я. «Так що ми повинні покинути готель в обід, щоб позбутися будь-якої небезпеки?» «А може у нас ще буде трохи часу пошукати?» «Не думаю», – сказав я. «І де шукати?» «Нічого не лишилося. Нема в кого спитати. Ти пам'ятаєш, що вона сказала?» Герой нас більше ні про що не питав. Не встрявав навіть з якими-небудь малесенькими питаннями. Він взагалі був зовсім поглинутий своїм арахісом. «Без нього було б легше», – сказав дід, показуючи очима на героя. «Але ж це його шукання», – сказав я. «Чого це?» «Ну, тому що ми шукаємо його діда». «Та не шукаємо ми його діда. Ми шукаємо Августину. І вона не більше його, чим наша». У такому ракурсі я про це не думав, але це була правда. «Про що ви говорите?» – запитав тут Джонатан. «До речі, можеш попросити офіціантку, щоб принесла ще горішків?» Я попросив офіціантку забезпечити нас ще одною мискою горішків. І вона сказала: «Я зроблю це для вас, хоча власник дав інструкцію нікому більше одної порції горішків не давати». «Але ви для мене є винятком, бо мені дуже жаль, що я назвала єврея євреєм». «Дякую», – сказав я, – «але жалітися нема на що». «А що ми робитимемо завтра?» – запитав Джонатан. «Я маю на 7 вечора сісти на поїзд, правильно?» «Абсолютно вірно. А до того ми будемо щось робити?» «Я зовсім не впевнений. Нам треба дуже рано виїхати, бо на вокзалі треба бути за 2 години до поїзда, а ще туди 3 години їхати. І ще ми можемо заблудитися і стати зовсім загубленими. Виглядає так, що нам найкраще вирушити прямо зараз», – розсміявся Джонатан. «А я не сміявся, тому що знав, що нам треба рушити рано не через всі ці ускладнення, про які я йому тільки що сказав, а тому що більше нема за чим шукати. Нам там нічого і не вдалося. Давайте глянемо на випадок», – сказав дід. «Що?» – перепитав я. «Ну, той ящик, який… Давай глянемо, що там?» «А може це погана ідея?» «Та ну що ти?» – відказав дід. «І чого б то?» «Ну, може Джонатан має його обстежити конфіденційно, або може той ящик взагалі ніхто не має обсервувати. Стара дала йому ящик з якоюсь ціллю». «Ну так», – сказав я, – «але може ця ціль не мала нічого спільного з тим, щоб ящик оглядали? Може, він якраз для того, щоб його ніколи не відкривали? А тобі хіба не інтересно?» – перепитав мене дід. «Та ні, я дуже навіть допитливий». «Про що ви розмовляєте, хлопці?» – встряв тут у розмову герой. «Ти б не хотів обсервувати на випадок?» «Що ти маєш на увазі?» «Ну, той ящик, який тобі сьогодні презентувала Августина. Ми могли б заглянути в нього». «А може це й добра ідея?» «Я не впевнений. Я то саме спитав». «Ні, я якраз не думаю, що це погана ідея. Нащось вона мені його дала, правильно?» «Угу. О, це якраз то, що висловив дід. Здається, ми не маємо жодної поважної причини, щоб його не відкрити. Я не передбачаю ні одної. Я так само. Але ж ні», – виронив я. «Але ж що?» «Нічого, але це було твоє рішення. Ну і твоє теж». «Відкривайте вже цю довбану пачку», – скомандував дід.
Він каже, що нам варто відкривати цю довбану пачку. Джонатан витягнув ящик з-під свого стільця і помістив її на стіл. На випадок. Було написано на одній стінці ящика. І ближче я помітив, що ці слова були написані і стерті багато разів. Написані, стерті, а потім знову написані. Промовив герой, вказуючи на червону тясьму, якою був перемотаний ящик. Та це тільки для того, щоб він не розпався, сказав дід. Це щоб він не розпався, переклав я. Напевне, сказав герой. Або щоб ми не могли його екзаменувати. Але ж вона нічого не мала проти, щоб ми заглянули усередину. Вона би щось сказала у такому випадку. Як ти вважаєш? Думаю, що так. Твій дід вважає, що ящик варто відкрити. Ага. А ти? А я не зовсім упевнений. Що ти маєш на увазі, коли кажеш, що не певен? Ну, думаю, не така вже це проблема, якщо ми його відкриємо. Бабка би нам точно щось сказала, якби хотіла, щоб ми нічого не чіпали. Та відкривайте вже цей довбаний ящик, накалявся дід. Він каже, щоб ми відкривали довбаний ящик. Джонатан розрізав стрічку, яка була багато разів намотана довкола ящика на випадок, і відкрив його. Напевне, ми всі думали, що то буде бомба. Бо коли ми його відкупорили, а він не бабахнув, то ми всі сиділи як обпльовані. Ну, все не так уже й погано, сказав Джонатан. Все пройшло прекрасно, переказав я діду. Ну, як я і казав, відповів, то я і казав, що то не буде погано. Потім ми заглянули у ящик. Інгредієнти в ньому були такі ж, як і в ящику, залишки. Але всього того було ще більше. Звісно, вона хотіла, щоб ми його відкрили, сказав Джонатан. Він глянув на мене і засміявся. Потім засміявся я, а тоді вже й дід. Ми сміялися, бо розуміли, як це недотепно виглядало, коли ми сиділи і гнили відкривати ящик, чи, може, ні. Ще ми сміялися, бо було стільки всього, чого ми не знали, і ми розуміли, що є ще повно всього, чого ми ще не знаємо. «Давайте пошукаємо», – сказав дід і запустив свою руку в ящик так, як дитина залазить в торбу з подарунками. Він витяг буси. «Гляньте», – сказав він. «Я думаю, що це перли», – сказав Джонатан. «Справжні перли». Перли, якщо вони й були справжніми, виглядали брудними, жовтими, з якимись крупинками болота між окремими бусинками. От як їжа застрягає між зубами. «Вони здаються дуже старими», – сказав дід. «Я переклав це Джонатану». «Так», – відповів Джонатан в унісон. «І ще вони брудні. Напевне, вони були захоронені». «Що значить захоронені?» «Ну, лежали в землі, як трупи». «Так, я вже зрозумів. Це треба до того персня з ящика залишки». «Точно». Дід підніс буси до свічки на нашому столі. Перли, якщо це були справжні перли, були дуже поплямлені і більше не блищали. Я на них потратив усю получку. Як же я можу його забути? А де вони зараз, поцікавився я. Вдома? Ні, сказав він. Перли зараз на ній. Це ж була непроста річ. Як би вона сама до нього
не відносилися. Дід поклав перли на стіл. І я побачив, що ця знахідка не навіяла на нього меланхолію, як то можна було прогнозувати, а навпаки, задовольнила його. «А тепер ти», – сказав він мені, – і стукнув мене по спині без умислу зробити мені больно, хоч мене і заболіло. Він каже, щоб я щось звідтам витягнув, – сказав я Джонатану, – бо мені було цікаво, як він оцінить те, що ми присвоїли собі привілегію ритися в ящику на рівні з ним. «Давай», – відповів він. Тоді я засунув руку в ящик. Я відчув, що там є багато чудернацьких речей, хоча й не міг зрозуміти, яких саме. Ми не змовлялися, але дотримувалися правила, щоб не заглядати в ящик, коли вибираєш річ, коли її витягаєш на поверхню. Деякі речі, яких я торкався, були гладенькі, ніби скляні кульки або галька з пляжу. А ще були холодні речі, як метал, і теплі, як хутро. Траплялося багато клаптиків паперу. Я це розумів, навіть не дивлячись на них. Правда, я не знав, чи не фотографії це, чи, можливо, записки, чи сторінки з якихось книжок або журналів. Я витягнув те, що витягнув. Найбільшу річ у ящику. От, сказав я, і почав розмотувати папір, який був перев'язаний зверху шнурком і білою стрічкою. Забравши шнурок, я розгорнув папір на столі. Джонатан притримував за один край, а я за другий. Зверху писало: «Карта світу. 1791». Попри те, що контури земель на карті трохи відрізнялися від сучасних версій, було ясно, що це той самий світ, що і зараз. «Оце серйозна штучка», – сказав я. «Така карта коштує багатьох сотень. А якщо повезе, то й багатьох тисяч доларів. Але ж додатково і пам'ять про ті часи, коли наша планета ще не була такою маленькою. Я думаю, що коли зробили цю карту, кожен міг спокійно жити, навіть не знаючи, де він живе. Це знов змусило мене думати про Трохимбрід і про Лісту, про жінку, від якої ми так хотіли, щоб вона була Августиною, і про те, що вона ніколи не чула про Америку. Можливо, думав я, вона остання людина на Землі, яка не знає про Америку. Думати про це було гарно, мені вона подобається, сказав я Джонатану, і мушу зізнатися, що я не мав ніяких інших причин так говорити. Просто мені подобалася карта. «Можеш забрати собі», – сказав він. «Ти що, серйозно?» «Забирай і тішся». «Ти мені не можеш її отак віддати. Всі ці речі мають бути разом», – сказав я йому. «Та ну», – відповів він, – «вона твоя». «Упевнений?» – перепитав я його, бо не хотів, щоб він напрягався, даруючи мені карту. «Абсолютно! Нехай це буде пам'ятка про нашу подорож». «Пам'ятка?» «Так, щось, що тобі про неї нагадуватиме». «Ні», – сказав я тоді, – «краще я передарую її Ігорчику, якщо ти тільки на це погодишся». Я знав, що Ігорчику карта сподобається так само. «Дарую йому її від щирого серця», – сказав Джонатан. «Нехай це буде його пам'ятка». «Тепер ти», – сказав я Джонатану. «Якраз була його черга позачерпувати речі з ящика на випадок». Він відвернувся від ящика і вставив туди свою руку. Довго він не рився. «Ось», – сказав він і витягнув книжку. Поклав її на стіл. Книжка виглядала дуже старою. «Що це?» – запитав він. «Я витер пилюку з обкладинки. Ніколи до того я таких книжок не бачив. Написи були на обох обкладинках і навіть всередині обох обкладинок.
І, звичайно, на кожній сторінці здавалося, що книжка не вміщалася в самій книжці. На корінці писало по-українськи «Книга минулого». Я сказав це Джонатану. «Прочитай мені що-небудь з неї», – відізвався він. «Від початку? Звідки хочеш, немає значення». Тоді я відкрив книжку посередині і почав читати зсередини сторінки. Було дуже тяжко, але я умудрявся на ходу перекладати на англійську. Вулиці містечка ставали кольоровими від вчинків його жителів, читав я. І через те, що використовували усі кольори, скоро було неможливо розрізнити, що помалювали люди, а що природа. Гетцель Г, як казали, переграв на всіх скрипках, хоч і грати він не вмів зовсім, але струни на всіх скрипках були кольору його пальців. Так само перешіптувалися, що Геша Р готується стати акробаткою, бо як це роздільна лінія між єврейським і людським кутками могла би стати такою жовтою, як її долоні? А коли на щоках школярок проступав рум'янець кольору рук місцевого святого отця, то дівчат називали поганими іменами. Джонатан підхопив книжку і вивчав її, доки я переказував діду прочитане. «Це прекрасно», – проголосив Джонатан. «І мушу вам сказати, він дивився на ту книжку, як дід раніше дивився на фото Августини». «Можеш розцінювати це як мій подарунок тобі, Джонатан. І от так, як я рятую тебе, врятує мого діда. Ми ж відділені від тебе тільки двома абзацами. Будь ласка, пошукай якусь іншу розв'язку». «А тепер ви», – сказав Джонатан діду. «Він каже, що тепер знову ти», – переказав я. Дід відвернувся і засунув руку в ящик. «Ми нагадували трьох дітей. Там стільки всього, – сказав мені дід. Я навіть не знаю, що...» «Нам буде час на всі ці речі», – сказав я діду. «Бо ж, Джонатан, згадай, де ми зараз в нашій історії. Тоді нам здавалося, що ми маємо дуже багато часу». «Вот», – сказав дід і витяг фотографію. «А, от що це таке. Не везе. Я думав, що то щось зовсім друге». Він поклав фото на стіл, навіть не глянувши на нього. Я тоді також не глянув, бо думав, а нащо мені? Дід був правий, нічого незвичайного в ньому не було. У ящику лежали ще десь 100 подібних фото. Я квапливо глянув на фото і, не побачивши у ньому нічого ненормального, бо так от на карті красувалися 3 чи 4 чоловіки. «Давай ліпше ти», – сказав дід. Я слухняно повернув голову і вставив руку. Саме тому, що я відвернувся, я міг, поки порпався в ящику, спостерігати за Джонатаном. От моя рука натрапила на м'яку річ, а далі на шорстку. Джонатан у той момент підняв фото собі до обличчя. Але не тому, що був цікавим чоловіком, а тому, що просто не мав чим зайнятися, поки я досліджував вміст пачки. От що я пам'ятаю. Наш герой з'їв повну руку арахісу, а пару горішків опустив вниз для Семі Девіса-молодшого. Потім він зробив малюсінький ковточок горілки. У той момент на фото він не дивився. Я почув на руках якесь пір'я і кістку.
Далі я пам'ятаю таке. Герой знову подивився на фото, а я відчув щось гладеньке, якусь мацюпусіньку штучку. Він знову відвів очі від фото, знову глянув на нього, знову відвів очі. Я намацав якусь важку штукенцію, потім свічку, потім щось квадратне. Вколовся шпилькою. О, Господи, вигукнув у цей момент герой і підніс фото ближче до світла. Поклав його, а потім знову підняв, але так, щоб міг побачити разом з фото і моє обличчя. «Та що ж він робить?» – запитав дід. «Що ти робиш?» – перепитав я. Джонатан поклав фото на стіл. «Це ти на ньому», – сказав він. «Я забрав руку з пачки». «Хто я?» «Оцей чоловік на фотографії – це ти». Він передав мені картку. Цього разу я обстежив її з надзвичайною уважністю. «Так що ж там?» – питав дід. На фото було четверо людей, двоє чоловіків, жінка і ще дитина, яку вона тримала на руках. «Глянь на того, що зліва», – сказав Джонатан, – «отут». Він приставив палець нижче обличчя одного з чоловіків, і я не міг вигадати нічого іншого, як припустити, що він вигадав точнісінько, як я. Ніби я, як в дзеркало дивився, знаю, що в останньому моєму реченні криється ідіома, але зараз я вживаю ці слова дослівно, ніби у дзеркало. «Що?» – спитав дід. «Секундочку», – буркнув я і сам підніс фото до світла. Чоловік на фото навіть стояв у такій самій серйозній позі, у якій люблю стояти я. І щоки в нього нагадували мої, і очі були такі, як мої, його волосся, губи, руки, ноги – все було як у мене. Та навіть не як у мене, вони були мої. «Та скажи ж мені», – заволав дід, – «що у вас там?» Я передав йому фото, і тепер найтяжча штука – дописати цю історію. Спочатку дід просто дивився на фото, щоб побачити, що ж там таке є. Оскільки він дивився на картку, опустивши очі на стіл, то я не міг бачити, що в них відбувалося. Потім він відірвав очі від фотки, глянув на мене і на Джонатана і засміявся. Підняв плечі, як то часом роблять діти. Ще раз коротко засміявся і знову взявся до фотокартки. Одною рукою він тримав фото, а другою підносив до самого свого обличчя свічку. Її вогник кидав різні тіні на складки його шкіри, яких, як я побачив, було набагато більше, ніж я підозрював. Цього разу я бачив, як його очі мандрують по фотографії. Вони спинялися на кожній особі на фото і оглядали її з голови до ніг. Потім він знову глянув на мене і на Джонатана, зовсім засміявся і знову знизав плечима. «Він схожий на мене», – сказав я. «Да, справді схожий», – відізвався дід. На Джонатана я не дивився, бо був упевнений, що він дивиться на мене. Тому я дивився на діда, який і далі вивчав фото, хоча я знав, що він розуміє, що я дивлюся на нього. «Точно нагадує мене», – сказав я. «І він теж це помітив», – сказав я про Джонатана, – «бо не хотів залишатися сам у цьому спостереженні. Подальше продовження мене лякає. До цього місця я переписував частини багато разів. Змінював їх, прогнозуючи твої інструкції, вставляв більше приколів, додавав колізій. Коротше, писав так, ніби це ти пишеш, але коли я доходжу до цього місця, у мене починають дрижати пальці, і я більше не можу тримати ручку. Так що, правда, замість мене, будь ласка, далі, це вже твоє. Прав». Дід заховав своє обличчя за фотографією.
Мені навіть не здається, що це вчинок боягуза, Джонатан. Ми б теж у такій ситуації поховали свої обличчя, хіба ні? Правду кажучи, я впевнений, що ми б зробили те саме. Світ насправді дуже маленький, сказав дід. Ти пам'ятаєш, що тут він знову засміявся, але вставляти це в історію нереально. Так, він же такий схожий на мене, озвався я. А тут, як ти пам'ятаєш, він заховав руки під стіл, але ця деталь вказує на його слабкість, і хіба комусь буде погано, якщо ми про це взагалі не скажемо? Схожий, як суміш твоїх тата, мами, Брежнєва і тебе самого. От тут якраз можна було і сміятися. Це було правильно. Я засміявся. «Як ти думаєш, хто це?» – спитав я. «А як ти думаєш, хто це?» – спитав дід. «Не знаю. Не бреши мені, Саша. Я ж не пацан якийсь сопливий». Але я мусив брехати. От цього ти не зможеш зрозуміти. Я брешу, щоб захистити тебе. І саме тому я так відчайдушно і дурнувато намагаюся жартувати. Все, щоб захистити тебе. Я існую на випадок. Завжди казав, що в Одесі, до того, поки почали говорити про любов. Так, ще перед війною. От воно, як усе насправді є, і насправді, на що все це потрібно? А Джонатанова бабка? Я не знаю, як її звати, і знати того не хочу. Мушу повідомити тобі, Джонатан, що я насправді дуже сумна особистість. Я думаю, я завжди був сумним, хоча, може, це й означає, що я взагалі-то не сумний, бо сум – це щось таке, що гірше від твого нормального стану, а мені завжди однаково. Може, тоді я одна єдина істота у світі, яка не буває сумною? Напевне, мені повезло. «Я непогана людина», – сказав дід. «Я добра людина. Я жила в погані часи». «Я знаю», – сказав я, – «навіть якби ти був поганим, я би розумів, що ти насправді добрий». «Давай, перекажи йому все, що почуєш від мене», – сказав дід. І це мене безмежно здивувало, але я не перепитував, нащо мені це робити. Я взагалі нічого не сказав. Просто зробив, як він наказав. Джонатан відкрив свій зошит і наготувався писати. Він записував кожне сказане слово. Отже, він записав. Все, що я робив, було зроблено мною, бо я думав, що так буде правильно. Все, що він робив, було зроблено ним, бо він думав, що так правильно, переклав я. Я, звичайно, не герой. Він ніякий не герой. Але я і не поганець якийсь. Але ж він і не негативний персонаж. Жінка на фото – це твоя бабка. У неї на руках твій батько. Чоловік, який стоїть коло мене, мій кращий друг Гершель. Жінка на фото – моя бабка. У неї на руках мій батя. Чоловік біля діда, його кращий друг Гершель. Гершель носить спеціальну шапочку, бо він єврей. Гершель – єврей. І він так само – мій найкращий друг. Він був його найкращим другом. І я вбив його. Закоханість. 1934-1941. Коли вони кохалися востаннє, а це було за 7 місяців до того, як вона покінчила з життям, а він одружився з іншою. Дівчина-циганка запитала мого діда, як він упорядковує свої книжки. Вона була єдиною жінкою, до якої він
повертався без нагадувань і прохань. Вони зустрічалися на базарі. Він міг годинами не лише із замилуванням, але й з гордістю спостерігати, як вона виманює змій з вовняних баулів під тріскучу музику радіоли. Аби вони могли зустрітися в театрі, бо перед їх хижею з солом'яним дахом на циганському хуторі за річкою їй, звісно, не можна було з'явитися біля його дому. Так само вони могли сходитися на дерев'яному мості, чи під мостом, чи біля малих велосипедів, чи біля водоспадів, але закінчувалися їхні зустрічі найчастіше у скам'янілій частині Радзивілового лісу. Там вони обмінювалися історіями та жартами, сміялися теплими пообіддями, котрі плавно переходили у вечори. Кохалися, хоч хто зна, можна чи не можна назвати це коханням, під балдахінами з похмурого каміння. «Як ти думаєш, я прекрасна?» – запитала вона його одного разу, коли вони лежали, обіпершись на стовбур з кам'янілого клена. «Ні», – відповів він. «Чому?» «Тому що прекрасними можна назвати багатьох дівчат. Я відчуваю, що сьогодні сотні чоловіків уже називали своїх коханок прекрасними, а ще тільки обід. Але ти не можеш бути подібною до сотень інших. Ти хочеш сказати, що я не прекрасна?» «Саме так». Вона ткнула пальцем у його мертву руку. «Тобто ти думаєш, що я не є красива?» «Ти неймовірно некрасива. Ти щонайбільш віддалена від того, що називають красою». Вона почала розтібати його сорочку. «А може я розумна?» «Та ні, звісно ж, ні, я ніколи не називатиму тебе розумною». Вона стала на коліна, щоб стягнути його білизну. «Ага, то може я сексуальна?» «Ні, дотепна. Ти зовсім не дотепна. Тобі так добре?» «Ні». «А так подобається?» «Ні». Вона розстебнула блузку і притулилася до нього. «Продовжувати?» Він дізнався, що вона була в Києві, в Одесі і навіть у Варшаві. Цілий рік, коли смертельно захворіла її мама, вона провела серед віспів Зардишту. Вона розповідала йому про свої морські подорожі в краї, про котрі він ніколи не чув. Вигадувала історії, про які він не знав, що всі вони були неправдою. Більше того, цілковита брехня. Але він кивав і намагався переконати себе, що варто було бути переконаним, що варто їй вірити. Бо ж він знав, що історія коріниться у відсутності, а він хотів, щоб вона жила дійсним. «У Сибіру, – говорила вона, – відстань між парами коханців досягає часом сотень кілометрів, а в Австрії живе принцеса, котра витатуювала тіло свого коханця на власному тілі. І тому, коли вона дивиться в дзеркало, то може бачити його поруч себе. А на тому боці Чорного моря живе кам'яна жінка. Я ніколи не бачила її, але про те розповідала моя тітка. Вона ожила, бо в неї закохався скульптор, що її створив». Сафран приносив циганці квіти та цукерки. Все то були подарунки від його вдовиць. Складав на її честь вірші, котрі вона пізніше безжально висміювала. «Яким же дурненьким ти іноді буваєш?» – казала тоді вона. «Чому я видаюся тобі дурненьким? Тому що найважче давати те, що насправді давати найлегше. А квіти, цукерки і вірші для мене нічого не значать. Тобі вони не подобаються? Тільки не тоді, коли їх даєш ти. Але чого ж ти чекаєш від мене?» Вона знизала плечима, проте не так від спантеличення.
а він євреєм. Коли вона брала його за руку на людях, хоча він і знав, що вона знала, що він не ненавидить, він завжди знаходив причину висмикнути її назад, аби зачесати своє волосся, або щоб показати місцину, де його прапрапрапрадід вивернув на берег золоті монети, немов коштовну блювотину з вовнячого мішечка. Далі він вкладав руку до кишені, і тим все й закінчувалося. «Ти знаєш, чого мені хочеться прямо зараз?» – запитувала вона, сягаючи по його мертву руку, доки вони йшли через недільний базар. «Скажи мені, і я тобі те дістану. Будь-що. Я хочу поцілунок. Ти можеш мати їх стільки, скільки захочеш, і повсюди, де захочеш. Цілуй сюди», – показувала тоді вона пальчиком собі на губи. «І то вже». Він тягнув її на бічну алею. «Ні», – казала вона, – «цілуй мене тут». І вона знову торкалася пальчиком губів. «Зараз». Він сміявся. «Цілувати тут?» Він клав пальця й собі на груди. «І то вже тут», – казала вона, торкаючись пальчиком своїх губ. «Зараз». Тоді вони сміялися разом, нервовим сміхом, починали з дрібного хихотіння, додавали гучності, далі реготали, множили сміх ще голосніше, підносили глум до квадрату, ледве зводили дух між приступами веселощів, тратили контроль, сміх ставав божевільним, сягав нескінченності. «Я не можу. Я знаю. Мій дід кохався із циганкою 7 років, щонайменше 2 тижні. Вони розділили одне з одним усі таємниці, пояснили одне одному, наскільки в них на те вистачало хисту, як поводяться їхні тіла, були вольовими і пасивними, жадібними і щедрими, багатослівними і мовчазними. То як ти розставляєш свої книжки?» — запитала вона, коли вони лежали оголені на ліжку з гальки та жорсткого ґрунту. «Я ж казав тобі, що вони поскладені у моїй спальні на поличках. Цікаво, а ти міг би уявити своє життя без мене?» «Та звісно міг би, але я не хочу цього робити. Це неприємно, так? Нащо ти це робиш?» «Це просто щось, про що я думала». Жоден з його друзів, якщо лише можна сказати, що у нього були друзі, крім дівчини-циганки, не знав про неї. І решта його жінок не знали про дівчину-циганку. І його батьки, звісно ж, не знали про дівчину-циганку. Це була настільки велика таємниця, що йому іноді здавалося, що він навіть нічого не знає про їхні зустрічі. Вона знала про всі його спроби заховати її від решти світу, тримати її схованою у приватній спальні, куди можна потрапити лише через потаємні дверцята, оточити її непробивною стіною. Відтак вона знала, що навіть коли він думає, що кохає її, насправді він її не кохає. «Де, як ти думаєш, ти будеш через 10 років?» – запитувала вона, піднявши голову з його грудей, щоб звернутися до нього. «Не знаю». «А де, як ти думаєш, буду тоді я?» Їхній піт змішувався і висихав, полишаючи між ними тонку в'язку плівку. «Через 10 років? Так, я не знаю», — відповідала вона, бавлячись її волоссям. «А як ти думаєш, де ти будеш?» «Не знаю». «А де я буду, як ти думаєш?» «Не знаю», — відповідала вона. Вони лежали поруч у тиші, кожне думаючи про своє і намагаючись зазирнути в думки одне одного. «А чому ти спитала?» «Не знаю», – відказала вона.
Добре, але що ми про це можемо знати?» «Не так вже й багато», – відповіла вона, знову кладучи голову йому на груди. Вони обмінювалися записочками, неначе діти. Мій дід витинав свої цидулки з газет і вкидав до її баулів, бо знав, що лиш вона тільки і зважиться стягнути туди рукою. «Зустрічай мене під дерев'яним мостом. Я покажу тобі такі речі, яких ти ніколи-ніколи не бачила». «З» було взяти від армії, котра покінчить із життям його матері. Німецькі загони з'явилися поблизу радянського кордону. «Рі» – він виокремив зі складу їх бойових кораблів. «Флот нацистських лінкорів» – «В» – розбиває французів. «М» – із слова «мене» – з назвами півострова, на котрий вони давно поклали око. «Німці блокують Крим». «Під синагогою» сигналізувало, що вже надто пізно і надто невтішно. Американська підтримка сягнула берегів Британії. «Р» з дерев'яного мосту віддав найбільший пес з-поміж всіх псів. Гітлер оголошує пакт про ненапад недійсним. І так далі, і так далі. Кожна літера була колажем кохання, якому не судилося відбутися, і війни, яка незабаром таки мала трапитися. Дівчина-циганка карбувала любовні листи на деревах, сповнюючи ліс записками для нього. «Не залишай мене», – промовляла вона з кори дерева, у затінку якого вони колись обоє проснули. «Поважай мене», – карбувала вона на стовбурі з кам'янілого дуба. Так вона складала новий список заповідей. Заповідей, котрі б належали їм обом, котрі б керували життям людей, котрі живуть різно, а не нарізно. «Люби мене усім серцем своїм, понад усіх коханок своїх. Не поминай ім'я моє намарно, не убий мене, шануй мене, і да святиться ім'я моє». «Я б хотів за 10 років бути там, де будеш ти», – писав він їй, наклеюючи тонкі літери газетних заголовків на шматок жовтого паперу. «Чи подобається тобі така ідея?» «Це прекрасна ідея», – знаходив він відповідь на дереві на самому краю лісу. «Але чому це лише ідея?» «А тому». Газетна фарба перебивається йому на пальці, і він читав про себе на собі ж. «Тому, що 10 років – це надто довгий шмат часу. Нам потрібно тікати», – писало натомість довкола дупла Клена. «Ми мусимо жити поза межами всього, окрім нас двох». «Що ж, цілком можливо», – комбінував він із уривків новин, які кричали про неминучу війну. «Це добра ідея у будь-якому випадку». Мій дід відвів дівчину-циганку до сонячного годинника і розповів їй про трагедію життя його прапрапрапрабабусі, а ще пообіцяв попрохати в неї допомоги, коли нарешті вирішить засісти за писання історії Трохимброду. Він також оповів їй про падіння Трохимового воза і про близнючок В, котрі першими побачили цікаву круговерть речей, що поволі піднімалися на поверхню ріки. «Он крутяться у вирі змії білих стрічок, подерта вельветова рукавичка з розпростертими пальцями, пусті котушки з-під ниток, делікатне пенсне, ягоди малини та агросу, шматочки лайна, нижня білизна, бульбашки з пробитого балкона, кровоточать червоні букви
на монарчій резолюції, волею, даною мені. А вона чесно розповідала йому про жорстокість свого батька, показувала йому синці, котрі годі було сховати під одежею. Він пояснював своє призначення, своє покликання, свою приналежність до вибраного народу. Вона розказувала йому про той випадок, коли її дядько зґвалтував її, і про те, що от уже кілька років вона може мати дітей. А він розповідав їй, як мастурбував, ухопившись за свою мертву руку, переконуючи себе, що кохається з кимось іншим. Будь ласка, не смійся наді мною і не думай про мене погано, але я б віддав усе на світі за один мамин поцілунок. Тоді дівчина-циганка плакала, а мій дід питав її, що сталося, а вона не відповідала. Я ревную тебе до твоєї мами, я би хотіла, щоб ти мене отак кохав. Ні. Вона мовчала, а потім сміялася, мовляв, «Ото ж я дурненька, плачу». А потім вона сказала йому, що хотіла б, аби на скрижалях була записана ще одна заповідь. «Не змінись». Попри всі свої любовні зв'язки, попри всіх тих жінок, котрі роздягалися перед ним, лише глянувши на його мертву руку, у нього не було інших друзів, окрім неї, і він не міг уявити собі більшої самотності, ніж існування без неї. Вона була єдиною жінкою, яка могла б сказати, що знає його, за якою він справді сумував, коли її не було поруч, за якою він горював навіть тоді, коли вона ще була поруч. І вона була єдиною, яка хотіла його не лише через його руку. «Я не кохаю тебе», – сказав він їй одного вечора, коли вони обоє лежали голими у густій траві. Вона поцілувала його і сказала у відповідь: «Я це знаю. Я певна, що й ти знаєш, що я не кохаю тебе». «Та, звісно», – відказав він, хоча подібні слова видалися йому доволі дивними. І не тому, що вона його не кохала, а що зважилася сказати про це вголос. Упродовж 7 років, поки він займався коханням, він чув багато слів. Вони злітали з вуст удів і дітей, повій, друзів сім'ї, мандрівників та зрадливих жінок. Жінки казали йому своє «кохаю», коли він ще навіть не розтуляв рота. «Чим більше ти любиш когось», – дійшов він до висновку, – «тим насправді важче йому про це сказати». Його дивувало, що незнайомці на вулиці не спиняють одне одного вітальним «я тебе люблю». «Мої батьки вже ладнаються до весілля», – сказав він одного разу. «Чи його? Твого?» «Маю одружитися з дівчиною на ім'я Зося. Вона з нашої громади. Мені ж уже 17. «А ти її кохаєш?» – запитала вона, не дивлячись на нього. Йому довелося розбити все своє життя на друзки, прискіпливо оглянути кожен шматочок з усіх боків, як те роблять годинникарі, і скласти ту конструкцію заново. «Я її майже не знаю». Він уникав дивитися їй у вічі, бо, як і в Пінчера П, котрий жив на вулиці і був утіленням благодійності,
роздаючи свої останні гроші злидарям, його очі зрадили б усе на світі. «І ти не збираєшся перешкоджати їхнім планам?» – поцікавилася вона, малюючи по землі кола своїм пальчиком кольору карамелі. «У мене немає вибору», – відповів він. «Ну, звісно». На нього вона не дивилася. «У тебе почнеться таке щасливе життя», – сказала вона. «Ти завжди будеш щасливим». «Навіщо ти це робиш?» «Бо ж тобі так пощастило. Та ти лише за крок до справжнього і нескінченного щастя». «Зупинись», – попросив він. «Ти судиш несправедливо». «Я б хотіла зустрітися з нею». «Ні, цього не буде». «Буде. Як її звати? Зося?» «Я б дуже хотіла зустрітися із Зосею і сказати їй, яке щастя на неї чекає». «Яка ж вдатлива дівчинка. Вона ж, напевне, дуже красива». «Я не знаю». «Але ж ти її бачив, хіба ні?» «Так». «Тоді ти можеш сказати, чи вона красива». «Вона красива?» «Можна так сказати». «Красивіша за мене?» «Припини. Я мушу прийти на весілля і побачити все сама». «Ну, не на шлюб, звичайно». «Як може якась дівчина-циганка зайти до синагоги?» «Ні, я прийду на забаву. Ти ж збираєшся мене запросити, правда?» «Ти ж знаєш, що це неможливо», – сказав він, відвертаючись. «Так, я знаю, що це неможливо», – сказала вона, відчуваючи, що зайшла задалеко, що була надто жорстокою. «Це неможливо. Я вже сказала тобі, я це знаю». «Але ти мусиш мені вірити». «Віритиму». Вони кохалися востаннє, ще не знаючи, що в наступні 7 місяців між ними не буде промовлено жодного слова. Він багато разів бачитиме її, а вона його. Їх притягуватимуть ті самі місця. Вони прогулюватимуться такими ж стежками, спатимуть у затінку тих самих дерев, але вони вже ніколи не запримітять присутності одне одного. Вони б так обоє хотіли повернутися на 7 років назад, у день їхньої першої зустрічі, у той театр, і прожити той час знову. Але цього разу вже не бачити одне одного, не розмовляти, не йти з вистави, і щоб вона не вела його за мертву руку вздовж забрьоханих болотом алей, біля яток кондитерів, через старе кладовище, до лінії поділу між людським та єврейським, і ще далі й далі у чорноту невідомого. Усі 7 місяців вони ігнорували присутність одне одного на базарі, похмуро розминалися біля сонячного годинника, біля фонтану з розпростертою русалкою. Вони були певні, що зможуть отак не помічати одне одного всюди і завжди. Стануть незнайомцями, але зрозуміли, що помилялися. Коли одного вечора, повертаючись із роботи, він побачив, як вона виходить з його. «Ти розкладаєш свої книжки відповідно до кольору їхніх палітурок», – сказала вона. «Яка дурість!» Він пригадав, що мама зараз у Луцьку, як те траплялося кожного вівторка, а тато, як виявилося, мився під літнім душем за хатою. Сафран зайшов до себе в кімнату, щоб пересвідчитися, чи все там на своїх місцях. Щоденник, як і раніше, лежав під матрацом. Книжки рівненько стояли на поличках відповідно до кольорів.
Він узяв одну з них просто, аби тримати щось у руках. Фото його мами стояло на своєму звичному місці. На нічному стелику у бабіч ліжка. Не було жодного приводу думати, що дівчина торкалася чогось у цій кімнаті. Він доскіпливо оглянув кухню, батьків кабінет, навіть ванну кімнату, аби пересвідчитися, що там немає жодного сліду її присутності. Нічого. Жодної волосини. Жодних тобі відбитків пальців на дзеркалі, ніяких записок. Все було в повному порядку. Тоді він пішов до батьківської спальні. Подушки підбиті у правильні конуси. Цупко натягнуті покривала, гладенькі, як поверхня води. Кімната виглядала так, наче її не чіпали довгі роки від часу чиєїсь смерті. Ніби хтось колись призупинив у ній час. Він не знав, скільки разів вона сюди приходила. Він не міг запитати про це у неї, бо більше ніколи не говорив з нею. Не міг запитати свого батька, бо мусив би тоді розказати йому все. Не зміг запитати у своєї матері, бо якби вона про щось дізналася, то це б убило її. А таке потім убило б і його. А він, незважаючи на всю незносність свого тодішнього буття, не був готовий з ним покінчити. Тоді він побіг до Лісти П, єдиної коханки, котра могла надихнути його до купання. «Впусти мене!» – прошепотів він, притиснувшись лобом до її дверей. «Це я! Сафран! Впусти мене!» Далі йому почулося шарудіння, наче хтось пробирався до дверей. «Сафран?» Це була Лістина мама. «О, доброго дня», – сказав він. «А Ліста дома?» «Ліста у своїй кімнаті», – відказала вона, думаючи, який же це милий хлопчик. «Підіймайся до неї». «Що трапилося?» – запитала Ліста, побачивши його біля дверей. Вона виглядала настільки старшою, ніж тоді, 3 роки тому, в театрі, що він аж почав дивуватися, хто з ним змінився. «Він чи вона?» «Заходь, іди сюди», – кликала вона. «Сідай, розкажи, що сталося». «Я зовсім самотній», – сказав він. «Ні, ти не один», – сказала вона, притискаючи його голову собі до грудей. «На жаль, ти не самотній», – відповіла вона. «Ти лише почуваєшся самотнім». «Почуватися самотнім – це й значить бути самотнім. Саме так». «Давай, ну, я зготую тобі щось поїсти». «Я нічого не хочу їсти». «Тоді випий чогось». «І пити не хочеться». Вона почала масажувати його мертву руку і згадала, коли востаннє її торкалася. Насправді приваблювала тоді її не смерть, а непояснюваність, недосяжність. А він ніколи не міг любити її повністю, усіма фібрами своєї душі. Ним не можна було повністю заволодіти, так само, як і він не міг ніким володіти повністю. А її жадання посилювалося холодом її бажань. «Ти збираєшся одружитися, Сафране? Вранці мені принесли запрошення на весілля. Оце тебе засмучує?» «Так», – відповів він. «Нема чого через таке хвилюватися. Перед весіллям усі нервують. Я нервувала, і мій чоловік, наскільки я знаю, теж. Але ж Зося така гарна дівчина». «Я ніколи з нею не зустрічався», – відповів він. «Але вона дуже мила і ще й гарненька. Думаєш, вона мені сподобається?» «Думаю, так. Я в неї закохаюсь. Можливо, любов ніколи не вдається передбачити. Але це цілком можливо. А ти, – запитав він, – ти мене кохала? Хоча б у ту ніч, коли було стільки кави?» «Не знаю, – сказала вона, – але припускаю, що, можливо,
так і було. Він торкнувся її обличчя здоровою рукою, а далі провів пальцями вниз по шиї, пробрався під комірець її блузки. «Ні», – сказала вона, відводячи його руку. «Ні? Ні. Але я хочу. Справді. Це не для тебе». «Саме тому в нас нічого й не вийде», – сказала вона. «Я б ніколи тобі цього не дозволила, якби знала, що ти цього хочеш». Тоді він поклав свою голову їй на коліна і заснув. Йдучи того вечора, він віддав Лісті книжку, котру все ще ніс із собою від самого дому. Це був Гамлет у пурпуровій політорці. Він взяв був його з полички, аби хоч щось тримати у руках. «На зберігання?» – запитала вона. «Одного дня ти віддаси її мені». Ні мій дід, ні дівчина-циганка не знали всього цього, коли кохалися востаннє. Коли він торкався рукою її обличчя і легенько пальцями брав її за підборіддя, з такою увагою скульптор оглядає свою модель. Отак запитував він її. Вона лоскотала його груди своїми віями. Метелики її поцілунків пурхали його торсом вгору до шиї, аж до того місця, де ліва вушна кістка сходилася зі щелепою. «Отак?» – перепитувала вона. Він скидав їй через голову її блакитну блузку, розщипав намисто, вилизував її гладенькі спітнілі пахви і вів пальцем по її спині і далі вперед аж до пупця. Він малював кола язиком довкола ореолів її грудей. «Отак?» – перепитував він. Вона кивала і відкидала голову назад. Він покусував її соски, відчуваючи, що все це неправильно, все від самого моменту його народження і аж до цієї миті все пішло шкереберть. Але не навпаки, а гірше, якраз так, як мало бути. Вона обома руками розщипала його пояс. Він прогнувся на землі, щоб вона могла стягнути з нього штани та білизну. Вона взяла в руку його пеніс. Вона так сильно хотіла, щоб йому було добре. Вона була переконана, що йому ніколи не було добре. Вона хотіла стати причиною його найбільшої і єдиної насолоди. Отак. Він поклав свою руку на її і спрямовував її рухи. Вона скинула спідницю і трусики, взяла його мертву руку і притиснула її між своїх ніг. Густе, чорне волосся на її лобку кільчилося. Крізь неї і в ній струмувала смерть. «Зараз?» – запитав він. «Зараз?» Вона накинулася на нього і охопила своїми ногами його коліна. Вона відкинулася назад і його мертвою рукою ввела в себе пеніс. «Тобі добре?» – запитував він. «Тобі добре?» Через 7 місяців після цього, 18 липня 1941 року, коли перші заграви від німецьких бомбардувань наситили небеса трохи броду електричним сяйвом, і коли мій дід
пережив перший у своєму житті оргазм, його першу і єдину насолоду, причиною котрої стала не вона. Дівчина-циганка перетяла собі ножем зап'ясток і вже ослаблими руками закарбувала останнього любовного листа. Але тоді, там, коли він спав на її розбитих горем грудях, вона не промовила більше нічого. Вона не сказала: «Ти збираєшся одружитися». Вона не сказала: «Я вб'ю тебе», тільки питала: «Як же ти розставляєш свої книги?» 26 січня 1998 року. Дорогий Джонатан, я думав, що вже ніколи не писатиму тобі про письмо, бо думав, що ми вже з цього виросли. Але мені прийдеться зламати свою обіцянку. Я тебе майже ненавижу. Ну і чого ж ти не дозволив своєму дідові влюбитися в дівчину-циганку, а їй показати йому свою любов? Хто тебе змушував так писати? У нас же такі гарні шанси робити добро, а ти знов і знов вертаєшся до зла. Оцей твій останній розділ я вирішив Ігорчику не читати, просто не впевнений, що це для його вух. Ні, цю главу я прочитаю хіба Семмі Дейвісу-молодшому. От вона буде знати, що з цим робити. Мене непокоїть одне дуже просте питання. Що з тобою не так? Якщо твій дід так любить ту циганку, а я впевнений, що він її любить, то чого ж вони разом не втечуть? Вона би так ощасливила його, але він відкидає щасливість. Це нерозумно, Джонатан, і це фігово. Якби я був письменником, то я би заставив Сафрана відкритися циганці у своїх почуттях, і вони б у мене оперативно поїхали в Грінвіч-Штетль в Нью-Йорк-Сіті. А ще я би заставив Сафрана убити себе, що би теж було логічним виходом. Але тоді б ти не міг народитися і не міг би написати всю цю історію. Ти боягуз, Джонатан. Ти так мене розчарував. Я би ніколи не настоював, щоб ти писав історії так, як вони відбуваються в реалі. Але я би казав тобі, що вони були правдивими. Ти боягуз, тому, бо і Брід, і Янкель, і Сафран, вся твоя рідня – боягузи. Ви боїтеся, смію тобі пояснити, бо живете у світі, який був колись вирваний з коренем. Я не маю поваги ні до кого у твоїй рідні, крім твоєї бабки. Бо ви всі живете впритул до любові, але відкидаєте її. Ту валюту, яку ти вклав у останній конверт, відсилаю тобі назад. Ну, ясно, що я більш-менш розумію, на що ти намагаєшся все так закрутити. Розумію, що така штука, як любов, ніколи не може бути певною. Якби я сказав, наприклад, баті, як я собі уявляю любов, або кого я бажаю любити, він би прибив мене, і це ніяка не ідіома. Усі ми щось вибираємо і щось відкидаємо. Так от. Я б хотів більше вибирати, ніж відкидати. Хоча, подібно до Сафрана і до тебе, я догнав, що часто якраз відкидаю те, що мені видається гарним, і те, що, як я думаю, є цінним. Я вибираю відкидати замість просто вибрати. Не так-то просто про все це говорити. Я не дав діду грошей, але далеко не через те, про що ти подумав. Він не здивувався, коли я йому про це повідомив. Він сказав: «Я горжуся тобою». «Але ж ти хотів, щоб я дав їх тобі», – сказав тоді я. «Дуже й дуже», – відповів він, – «я впевнений, що знайшов би її». «Так чим же ти гордися?» «Горжуся, що ти – це не я». «Так ти на мене не злися?» «Ня-а». «Я не хотів тебе розчаровувати, а я не злий і не розчарований. І тебе не пригнічує те, що я не даю тобі грошей?» «Ні-а,
ти добрий і робиш добрі і правильні віщі. Це мене заспокоює. Так чого ж мені тоді здавалося, що це піднесена і боягузлива реакція? Чого ж я здавався сам собі піднесеним боягузом? Давай пояснимо, чого я не дав діду грошей. Зовсім не тому, що я збираю їх собі, щоб поїхати в Америку. Я вже від цього сну пробудився. Я ніколи не побачу Америки, і Горчик її теж не побачить, і я тепер добре це розумію. Я не дав діду грошей, бо я не вірю в Августину. Ні, це не зовсім те, про що я хотів сказати. Я не вірю в таку Августину, яку шукає мій дід. Жінка на фото жива. Я в цьому впевнений. Але я так само впевнений, що вона не Гершель, як того хоче мій дід. Що вона не моя бабка, як він того хоче. І що вона не мій батя, якого він хоче знайти. Якщо я йому дам гроші, то він знайде її і побачить, що вона не ті, кого він шукає. А це уб'є його. І це знову ж не метафора. Це просто його уб'є. І то була ситуація без переможців. Не було ніяких можливостей завести те, що можливо, і те, чого хотілося. А далі я маю протранслювати тобі деякі жахливі новини. Мій дід помер 4 дні тому. Він порізав собі вени. Це було пізно вночі, і я не міг спати. А з ванни почувся шум. От я і пішов його вияснити. Тепер я головний чоловік у домі, і на мені обов'язок дивитися, чи все працює. Я знайшов діда у ванні, яка була повна крові. Я не зрозумів, що сталося, і тому сказав йому, щоб він вилізав. «Вставай, дід!» – голосно кричав я, тряс його і навіть ударив по обличчю. Я так сильно вдарив, що мені аж рука заболіла. Далі я знову вдарив його, навіть не знаю на що, хоча таки знаю. Правду кажучи, я ще ніколи нікого не бив до того, тільки мене усі били. «Та вставай же!» – кричав я і знову ударив його по обличчі. Але вже з другого боку, і я знав, що він вже не прокинеться. «Вставай! Хватить спати!» Мої крики розбудили маму, і вона прибігла до ванни. Вона силою відтягла мене від діда. Потім вона мені сказала, що вона тоді подумала, що це я його вбив. Бо я бив його по обличчі, а очі в мене мали дуже дивний погляд. Потім ми придумали історію, що нібито він перебрав снотворного. Її ми розказали Ігорчику, щоб він так ніколи не дізнався. До нас тут уже давно. Ясність. Гершель дивився за твоїм батьком, коли мені треба було відлучитися за покупками, або коли твоя бабця хворіла. А вона хворіла весь час, а не тільки наприкінці життя. Гершель доглядав малого, ніби це був його малий. Він навіть називав його своїм сином. Єдині друзі, твоя бабка і я. Він з нами їв і деколи дуже пізно лишався. У нас навіть канікули спільні були. Коли народився твій тато, ми троє по черзі ходили з ним гуляти. Якщо Гершлю щось було треба, він приходив до нас. Коли в нього були проблеми, він теж ішов до нас. А раз він спитав мене, чи може він поцілувати твою бабку. «А нащо?» – поцікавився я. «Бо, правду кажучи, це мене розізлило». Дуже розізлило те, що він хотів її поцілувати. Це тому, що, сказав він, боюся, ніколи в житті так і не зможу поцілувати жінку. Гершель сказав тоді, я це просто тому, що ти ніяк нікого з них не
попробуєш поцілувати. А може він любив бабку? Навіть не знаю, але могло таке бути? Могло. Він часто заглядався на неї, а ще носив їй квіти і подарунки. І тебе це сердило? Я обох їх любив. Так що, поцілував він її? Ня, сказав дід. Але ти пам'ятаєш, Джонатан, що тут він засміявся. То був короткий, суворий смішок. Він був надто скромний, щоб когось цілувати, навіть Анну. Не думаю, що вони чимось там таким займалися. Він же був твій друг, сказав я. Він був мій найкращий друг. Тоді все було інакше. Євреї, не євреї. Ми всі тоді були ще дуже молоді, і все життя ще тоді було перед нами. Хто ж знав? Ми нічого не знали. От що я намагаюся сказати. Звідки ми могли знати? Знати про що, перепитав я. Хто ж знав, що ми на краю такого провалля? Провалля? Одного дня Гершель обідав з нами і, колихаючи твого тата на руках, співав йому пісню. Пісню? От тут він співав пісню, Джонатан. І я знаю, що якби ти вставив цю пісню собі в текст, вона б його добре приправила. Але не змушуй мене про це писати. Я довгий час пробував витравити її мелодію зі голови, але вона залишається там і зараз. Я чую, як вона звучить у мені, коли я йду на пари в універ або вкладаюся спати. І ми всі тоді були такі дурні, сказав він з усмішкою, розглядаючи фото. Такі дурні. Чому? Тому що вірили в різні речі. Які ж речі? Я запитав, бо не знав. Мені не вдавалося зрозуміти. Ти чого ставиш так багато запитань? Бо ти нічого не пояснюєш. Просто мені дуже соромно. Ти можеш не соромитися переді мною. Сім'я – це коли ніхто нікого не соромиться. Помиляєшся. Сім'я – то якраз такі люди, які засоромлять тебе, коли ти на це заслуговуєш. А ти заслужив? Заслужив. Я ж пробую тобі пояснити. Ми всі були дурні, повторив він. Ми вірили в різні речі. Що ж у цьому дурного? Тому що нема таких речей, у які треба вірити. А любов? Любові нема. Її відчуваєш тільки, коли вона зникає. А добро? Не сміши мене. Бог? Якби Бог існував, то в нього не треба було б вірити. А Августина? – спитав я. Я так надіявся, що в неї можна вірити, – сказав він. Але я помилявся. А може не помилявся? Ми не змогли її знайти, але це не підказує нам, чи варто в неї вірити. А яка користь з того, чого не знайдеш? Скажу тобі, Джонатан, що в той момент розмови ми вже не були Алекс і Алекс, дід і внук. Це були зовсім різні люди. Двоє різних людей, які могли дивитися одне одному в очі і говорити про речі, про які ніколи не говорили. Коли я слухав його, то слухав не діда, а когось іншого, кого ще не бачив раніше, але знав набагато краще, ніж свого діда. А чоловік, який слухав його, то теж був не я. Це був хтось інший, хтось, кого я ніколи не зустрічав, але знав ще краще за себе. «Розкажи мені більше», – сказав я. «Більше? Про Гершля? Він ніби був членом нашої сім'ї. Розкажи, що сталося? Що з ним сталося?» «З ним? З ним і зі мною». «Зрозумій, це зі всіма сталося. Те, що я не був євреєм, не означає, що все те не сталося зі мною». «Що все те?» «Тоді довелося вибирати, сподіватися, що вибираєш менше з двох зол». «Тоді довелося вибирати», – сказав я Джонатану.
сподіватися, що вибираєш менше з двох зол. І я обрав, і він обрав. Що він обрав? Що ти обрав?